Всім привіт! На цьому відео я покажу вам процес налаштування операційної системи Debian 8 на комп'ютері з слабкими технічними характеристиками. Нагадаю, що для віртуальної машини я вибрав 512 МБ оперативної пам'яті. Всі ці налаштування я проводив і на реальному апаратному забезпеченні. Тобто на старому комп'ютері з відповідними характеристиками. Весь процес я записав в невеличкому такому чек-листові, який знаходиться на моєму сайті блокнот адміністратора. Всіх запрошую зайти на цей сайт. Там є посилання на різні інтернет-джерела, налаштуванням операційних систем різних сімейств. Так. Debian база. І для сімейства Debian є різні у мене вибрані статті і свої невеличкі записки. Оцей чек-лист дозволяє налаштувати Debian 8. Ще нагадаю, операційна система Debian 8, вона є трохи старою базою, але вона досить добре підходить для старіших комп'ютерів. Тож розпочнемо. Для цього нам потрібно буде термінал. Зайдемо під адміністратором. Так, спочатку глянемо, скільки пам'яті. Використано 480, ну, це перше завантаження, далі ми побачимо. Заходимо під адміністратором. Перша команда NetSelect. Вона встановлює програму для сканування дзеркал. Так, якась помилка. Спробуємо ще раз виконати цю команду. Пішло, підтверджуємо. Спочатку встановлюємо цей пакет. У мене по замовчуванню, як ви пам'ятаєте, використані українські дзеркала FTP Debian. А програма NetSelect дозволяє просканувати найближче дзеркало і на пошук найшвидшого. Після цього їх можна прописати у відповідному файлі. Так, що цікаво, знайшло дзеркало, і воно, ось вам список найбільш швидших дзеркал. Найкраще відгукнулося дзеркало з Польщі, тому можна його прописати по замовчуванню і досягнути кращої швидкості для завантаження пакетів. Цей
Цей файл знаходиться за ось цією адресою. Sources list. Відкриваємо файл будь-яким редактором. І можна дописати потрібні рядки. Я відключаю посилання на оптичний диск. І додаю до списку дзеркал дві такі фрази. Використовувати невільні пакети. Ці два слова потрібно дописати до кожного рядочку. Ще раз нагадаю, якщо ви хочете досягнути кращої швидкості, я в даному випадку не міняю українське дзеркало на польське. Але якщо хочете досягнути кращої швидкості, можете прописати це дзеркало, яке воно залишила попередня команда. Так, і дописую ще одне такий репозиторій. Jesse Backports. Backports, ну, наскільки я так розумію, це є пакети, які не включені в стандартні Debian. Так, можна скопіювати. Це посилання і вставити просто в останньому рядочку. Пробуємо перекинути це посилання через текстовий редактор для того, щоб не вводити його вручну. В цьому репозиторії є, зокрема, пакети для встановлення різних середовищ програмування. Після цього все зберігаємо. Виходимо з редактора. І далі команда sudo apt-get update. Ну, ми знаходимося в записі адміністратора. Можна просто apt-get update. Це перечитування оцього файлу source list. І upgrade – це оновлення системи на наявність нових пакетів. У нас версія Debian 8.11, тому якихось нових пакетів немає. Після цього процесу бажано виконати перезавантаження, так як ми не встановлювали інших пакетів, тому можна цього не робити. Так, зараз ми спробуємо встановити права, звісно, не права адміністратора, а використати
встановити програму SUDO, яка дозволяє звичайному користувачеві виконувати команди на правах адміністратора. Так, ну для цього потрібно, це немає записано в чек-листові, але я постараюсь дописати сам цей хід. Там потрібно відредагувати файл sudo-rs. Так, використаємо допомогу інтернету. Мені здається, воно цей файл знаходився в папці etc. Так, etc sudoers. В Debian 8 і 9 не постачає ця програма разом по замовчуванню, разом з операційною системою. Так, якась помилка. Так, вона у нас просто не встановлена. Не встановлена. Тому ми інсталюємо командою install sudo. І після цього стараємося відкрити цей файл з допомогою редактора. Так, є. Для надання права адміністратору потрібно дописати ім'я користувача в цьому рядочку. І далі дописати це як на зразкові. У нас користувач називається User. Тому ми так. User. Ми використовуємо запис адміністратора, але користувач у нас звичайний user. Добавити права. All означає. Всі дії, які може робити адміністратор, тільки від команди sudo. Виходимо з адміністратора, спробуємо виконати команду від звичайного користувача з командою sudo. Так, виконалось, тобто ми правильно налаштували. Ідемо далі по листові. Цей список пакетів, які можна встановити операційну систему Debian, я взяв з одного YouTube каналу. Тут можна переглянути, що довстановлюються деякі шрифти, невеликі програми доповнення до середовища XFCE 4, архіватори, Firewall. Цей список можете ви собі відредагувати. Так, програми для компілювання, архіватори. Я
різні шрифти, плагіни. LibreOffice також інсталюємо цими командами. Player. Різні доповнення до XFC є. Тож все інсталюємо. Поки воно у нас завантажується і встановлюється на систему, можемо відкрити ще одне вікно терміналу і піти по листові, по чек-листові далі. Наступна команда, вона дозволяє дещо скоротити час завантаження самої операційної системи. Так як в операційній системі стоїть завантажувач груп, чи grab, правильно. І параметр timeout, він скорочує час саме затримки при завантаженні. Так, наступна команда, вона дозволяє не вводити ім'я користувача при вікні привітання. Так як у нас один користувач, звичайний користувач в системі, оця команда дозволяє залишити користувача user в даному випадку у віконечку при вході в систему. Нам потрібно буде ввести тільки пароль. Наступні команди встановлення ми зможемо виконати тільки після того, як завантажаться попередні програми. Так, що нам ще можемо доставити? Це програми для сканування, для роботи з телефонами Android і налаштування самого вигляду, тобто змінимо теми і оформлення значків. На цьому ми закінчимо першу частину налаштування операційної системи. Якщо якісь у вас зауваження, пишіть в коментарях, якісь доповнення. Також буду радий відповісти на питання. Дякую за увагу.